У Донецькій області СБУ затримала телефонного афериста, який вимагав гроші за звільнення полонених українських солдатів. 35-річний житель Маріуполя телефонував родичам військових, представлявся впливовим ДНРівцем та вимагав від 5 до 15 тисяч гривень за їхнє звільнення. Коли сім'ї перераховували гроші на банківську картку шахрая, той зникав. Я в средствах масової інформації знаходив статьи о похищенных людях ДНРом. Находил номера телефонов, звонил этим людям и говорил, что их сын, брат, отец, муж находится у нас. Для того, чтобы его увидеть, нужно заплатить деньги. И там его отпустим. Я глубоко раскаиваюсь, что я совершал такое преступление, что наживался на горе людей.